Законопроєкт про мобілізацію – одна з головних тем цього тижня. Документ, який уряд передав до Верховної Ради 25 грудня, обговорюють усюди – від студії та високих кабінетів до бліндажів на передовій. Адже проєкт закону містить суперечливі норми. Воєнкомам та в цілому державі вони дають набагато більше повноважень та значно посилюють відповідальність за ухилянство. Настільки, що юристи навіть заговорили про порушення прав людини. Чи так це насправді? Усі коментарі збирав Руслан Сміщук. Донеччина передова. Мій колега Ігор Лівінок поспілкувався з Дмитром. Він один із добровольців, що сам пішов до військкомата із початком повномасштабного вторгнення і воює вже другий рік. Людей дійсно не вистачає. Тому зараз і є така більш просування у противника. Нам також хочеться побачити сім'ю, з'їздити на ротацію і так далі, і тому подібне. Але ми розуміємо, що на даний момент нас міняти ніким, і ми виконуємо те, що повинні виконувати. При цьому і Дмитро, і його побратими наголошують, попри нестачу людей, брати аби кого не треба, це так не працює. Боєздатність підрозділів з примусово мобілізованих дуже і дуже низька. Я не вважаю, що треба примусово гнати в армію, це неправильно, тому що невмотивований воїн, з ним дуже важко на нулі. Дуже важко. Його із окопу виганяти треба. Більше того, через такого воїна можуть загинути нормальні мотивовані хлопці, коли полізуть його витягати. В армії не вистачає людей, взагалі, чесне слово. Є по-перше, така проблема, так? По-перше, їх не вистачає, це. По-друге, їх не вистачає з мозгами. Тобто, якщо я ось 20, мені 20 років, до мене суміжні підрозділи, які до нас приходили, то це, віком там від 25 до 40, вони не знали нічого. І бажання вчитись в них не було, бо оце, як казав уже Дмитро, вони не змотивовані взагалі. А це вже офіцер 3-ї штурмової бригади Ігор Зайчук. Він став до лав ЗСУ перший день вторгнення. Вже майже 2 роки він без перерви воює то на Київщині, то на Сході. Він щасливий, що хоч на новорічні свята зміг потрапити додому і побути з рідними. Ігор впевнений, без додаткової мобілізації про перемогу і годі говорити. Люди на передовій вкрай втомлені і потребують термінової заміни. Коли добровольці, резервісти йшли в перший день війни, брали у руки зброю, це не означало, що на цих людях взагалі вся історія вийде. Це означало, що це ми дали час для того, щоб люди завершили свої сімейні справи, підготувались і були готові до того, що вони теж будуть брати у руки зброю. Столиця головним спікером тижня по темі мобілізації став Валерій Залужний. Головнокомандувач Сил оборони вперше за довгий час дав брифінг. Обережно, без будь-яких ось цифр, підтвердив необхідність в людях і, по суті, мобілізації. Розпочну з того, що от я, як головнокомандувач Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Ми чітко знаємо про заявлені об'єми мобілізації в Російській Федерації. Заявляємо про свої. Хочу єдине підтвердити про те, що формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбувається на певні періоди. Окремо головнокомандувач торкнувся визначення граничного строку служби. Пропонується 3 роки та демобілізація. Дивіться, 36 місяців, це у нас буде аж 25-й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни. Якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у 25-му році можна було здійснити демобілізацію. Весь цей тиждень всі причетні до теми мобілізації та нового законопроекту коментували його норми неохоче. Згідно з ними, пояснюють юристи, ТЦК та органи влади отримують величезні повноваження. Вони можуть робити все, що завгодно. Заблокувати картки, розблокувати, заблокувати нерухомість, там, розблокувати, дозволити. Повністю все, що завгодно, може робити ТЦК. Тому я вважаю, що це не те, що суперечить здоровому глузду, законам, Конституції. Про це майже одразу заявив і омбудсмен. Я прямо про це буду писати
коли цей законопроект зайде офіційно на погодження до мене. Це вже, я так розумію, буде відбуватись не на етапі підготовці на рівні Кабміну, бо Кабмін вже подав, а це буде на етапі підготовці до розгляду в комітеті. Саме тому я чекаю офіційне направлення цього законопроекту до мене. Але невдовзі Лубінець повідомив, що провів консультації з урядом, тож суперечливих норм в законі не буде. Я хочу акцентувати все ж таки увагу на тому, що законопроекти є два. І саме два різних законопроекти, які 25 числа Кабінет міністрів вніс на розгляд до Верховної Ради. Це законопроекти, перший у нас номер 10738 і 10739. На думку юриста, суспільство даремно не звернуло увагу на другий, менший і менш скандальний законопроект. Другий закон, він невеличкий закон, це, я ж кажу, закон номер 10379, так само 25 числа поданий на кілька сторінок. Оцей закон, він вносить зміни до адміністративного кодексу і вносить зміни до кримінального кодексу. До адміністративного кодексу, що вносяться зміни, якщо людина не з'являється по повістці, значить, їй можуть накласти адмінштраф там від 150 до 204 тисяч гривень. Якщо людина не з'являється по повістці на проходження військово-лікарської комісії, нез'явлення для проходження військово-лікарської комісії – це кримінальний злочин, який передбачає покарання від 3 до 5 років. Іноді це викликає ось такі ситуації. На цеглинки посадити? Та ні, то вже ти гарячку. Сади отам, от і все. Хорошо. Потужним FPV-дроном черкасець Іван керує мовіграшкою. Досвід дається в знаки. Одразу після початку вторгнення він створив школу пілотів, які абсолютно безкоштовно допомагає тренувати військових з бойових частин. Та зараз Іван змушений передати пульт керування школою до рук своїх однодумців, адже нещодавно отримав повістку і збирається стати до лав Сил оборони. Єдине питання, яке його зараз турбує, в який підрозділ і на яку посаду його розподілять. Мені важко оцінювати доцільність, тому що в країні йде війна, у нас є військове керівництво і командування, вони мають визначати доцільність. Звичайно, є відчуття недосконалості системи, прийняття рішень стосовно тих, хто призивається, але ну, це моє суб'єктивне відчуття. Я не бачу загальної картини, я бачу тільки, що там в ТЦК, в принципі, не цікаво, чим я займаюся і які мої навики. Їм важливо там план свій закрити. Мобілізація – непопулярна та болюча тема для влади, держави та суспільства, але чисто кількісно протистояти росіянам не вдасться. Ми повинні розуміти, що йде війна на виснаження. У росіян однозначно більше демографічного ресурсу, однозначно більше грошового ресурсу і так далі. Тому ми повинні дивитися, де ми можемо наростити цей ресурс. Може нам слід сконцентруватися на виробництві нарешті нашої зброї, яка зможе закрити, наприклад, і механізацію нашої армії, для того, щоб, може, менше людей треба буде залучати, ну, наприклад, виробити там 3 мільйони дронів, 5 мільйонів дронів, для того, щоб знищувати російську армію. Ну, а доки в столиці йдуть полки баталії по темі, на передовій впевнені, треба посилювати мотивацію громадян, давати найкращі умови і, бодай, якийсь відпочинок людям, які свідомо йдуть у військо. Я вважаю, що держава повинна змотивувати людей захищати власні будівлі. Тобто, оце моя думка з цього приводу. Тобто, мотивація – це найголовніше. Грошове забезпечення, пільги хоч якийсь відпочинок. Руслан Сміщук, Ігор Лівінок, Стас Кухарчук та Валерія Глущенка. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.